по війні я жила ще раніше на Ніжинщині, угу. У Ніжинському районі. О. А тоді це ж переїхала сюди, це 11 рік я тутечки живу. А син у Броварах із Семнею. Оце 11 років я тутечки прожила. Вони прийшли 13-го сюди. Приїхали з танками, один отут стоїть, це вагончик стоїть, танк. А два стояло там за нашим погребом у тих людей. Ну, БТР і танк казали, я не розумію, мені вони всі танки. Ой, вони як їхали сюди, все такою дорогою їхали оттуда, і стріляли, і горіли дві хати. Оце ця ж от строю є, і отут ще хата була Юрина. Я була в своїй хаті, окно дивилася, дивлюся, димить, хати горять. І танки ще їде, ще тільки їде. І він думає, ну моя ж хата горить, хто знає, мені ж в хаті, що так, потарахкало все. Я прибігла сюди ж у погреб, заховалася. О, настроєне ж було раніше, воно там усе. Син у мене, і син не живе у Броварах, а то якраз перед війною, там 8 числа, вони приїхали сюди. О, я ж туди понаносила всього. Думаю, всі ж будемо переховуватися, бо знаєш, що воно буде. Коли ж як отаке стало, вони, давай виїжджати. На мене поїхали, кажу, ні, я хати не покину і не поїду. Їдьте, спасайте дітей, їдьте саме з дітками, а я кажу, буду тут. Ну, поїхали ж вони, слава Богу, що поїхали. Не дай би Бог не поїхали, не було б їх. А я сталася, і тоді оце ж прибігла сюди в погреб. Я, ну, минут 5 я посиділа, тутечки чую, ворота то ж трещать, і вони ж на ворота їдуть сюди. Думаю, ну як уїдуть у погреб сюди у двері, присипли отут у погребі. Нема ніде нікого, хто мене буде розшукувати. Буду сидіти, поки не окапучуся. Коли ж вони в погреб не в'їхали, проїхали тутечки в нас. Доволі чого було, все потрощили, переїхали туди і там, абрикоси позвалювали по дорозі. О, і відкривають погреб. Відкривають, хто тут є? Ну що ж мені мовчать? Кажу, да я, тутечки. Руки вверх і вилізай. Я кажу, тутечки одна, немає тут нікого, баба стара тута. Вони, вилізай, я сказав. Ну що мені, руки вгору підняла і вилажу. Вилажу, їх тутечки стоїть, дождеся, дожно з автоматами проти баби. І я кажу, ну і все, більш нема нікого. Він, пойди провір на дро, той пішов глянув, нема нікого, посвітили. Ну і це, пішли в хату, і мені сказали, ходім з нами. Пішла і я, посиділи там, давай питати, де твої діти, де той. Кажу, старший син у мене в Росії. У Бранській області живе він, я пішов учитися у Росію, ще 20 років йому було після армії, так і остався, там женився, так там і живе. О, а молодші, каже, виїхали перед війною. Куди вони уїхали? Я кажу, за границю кудись, откуда я знаю, куди вони поїхали. Ну і це ж так, у день вони це прибули десь у повдні. Сюди 13-го. Ох. Ну і пішли вони. Пішли. Осталася я в хаті. Сиділа, а воно тоді, видно, наші. Там вже за посадкою були наші. Так вони ж узнали, мабуть, що тут якісь танки стоять. Да? О, і все сюди ж. Стріляли чи вони, гранати чи що вони, бо там вирва було доволі. І тутечки між нашою хатою, і тією хатою, і така вирва теж як тарахнула. Ну я ввечері хотіла ж у погребі ночувати, увійшла, а їх повен погреб. Іди в хату.
Росіяни, так, да, у погребі ховалися. Іди в хату. Ну, що мені казати проти їх? Повернулася і пішла, що Бог дасть. О, і так сиділа в хаті. А вранці тоді вийшла. Вони собираюсь і уходи відсюди. Я кажу, куди мені йти? Він, ну йди от на вулицю, йди к сусідям, бо здесь буде страшно. Вона ж як ото ж як стріляли, я кажу, так вони попали в тому дворі у танку їхні. А він все так якраз під нашим погребом з того сторони. Цього не зайняло. О. І той танк, що цілий, бачу, поїхав, сидять її солдати зверху на танку і кругом. І туточки зматують свої оті спальники, чи що воно, кублять же ж, на танк собирають. Уході. Я кажу, ну мені всі сусіди тут поїжджали, а що далі там живуть, я знаю, чи вони виїхали чи ні. Він, уході, там от дом большой, там двохетажний дом такий стоїть. От там маленькі діти, там ніхто не займе, йди і ти туди. І два, іди вперед. Ну, я пішла, і вони з автоматами довели мене до того дому, до самого. Іди туди. Ну, спасіба тим людям, що вони мене прийняли. Як пішла я, у чим стояла, тут і ікону за пазухою держала. І пішла туди, і кажу ж, так і так, вигнали ж мене, це кажу, з дому. Сказали, що йди сюди. Що там, кажу, буде, бо сказали, буде страшно. Тутечки, мо час пройшло, мо півтора. І той Гена дивиться, хазяїн, каже, горить ваша хата. Вони подорвали танк, той, що стояв під погребом. І воно ж все зайнялося, це ж і цих людей хата згоріла. І наша, в нас ще ж була хата дерев'яна. Поламок згоріло ж усе, взагалі все. Оце так, яке було, таке й осталося. Згоріло все. Усе. В тих людей теж стени в їх осталися, бо вони ж у їх ото шакоблок, так як у цих людей. Ну хто знає, ці бояться відремонтувати, казали, будуть розкидати, да переробляти. А той щось ото зверху там позаливав. І вверх поставив. О, хто як може, да. У цих людей теж була ж дерев'яна хата, так згоріла. А пристройка була така трошки пристроєна на дві кімнати із блоків. Так отож та граната, чи що воно, чи мене як то рухнуло, так вона розлетілася. Так вони вже поубирали, вже починають строїтися, ну а ми ще поки. Оце приїхала два дні тільки, як приїхала. Цей тиждень, кажуть, буде тепло, так. Знаєте, не хочеться сидіти у цій квартирі. Як привикла баба в селі жити, так мені в квартирі, каже, це діти то на роботу пішли, то є у школу пішло онуки. А я сама хочу, никаю. Ну, звісно, що не могла. Ну, вже як почула я, що йдуть сюди, так, звісно, тоді вже я повірю. А зразу ще, поки воно то було, що там десь далеко, так мені не вірилося такого. Думаю, ну Крим ото забрали, ну заберуть колись наші Крим. А воно ж сюди дійшли. І як вони тоді прийшли в хаті сидять, я їй кажу, господи, діти, що вам треба? Уважаю, кажу, така Росія, більше від України, мов, три рази. Ну, усе у вас є. І гази, і нефти, і все у вас купляють. Ну, а чого ви прийшли? Оце? Що вам ще треба? Один, правда, стоїть, мабуть, якийсь їхній начальник, каже, нам Зеленський треба. Я кажу, так тут самі баби живуть, да діди, тут Зеленського немає. Ну, оце таке погомоніли, пішов. Ох.
знаю, що вони приїхали чи 7-го, чи 8-го березня приїхали. Десь отако. А тоді вже, як сказали, що десь вони вже сюди, на Київській області, так вони ж давай тоді збиратися, кажуть, це ж щось страшне буде. А потім вони мене вигнали. Вигнали з двору, так. Да. І знову, я ж кажу, стріла, із погреба стріли мене під автоматами, стояли з автоматами, вивели під автоматами. І тоді через день вже я кажу тим людям, кажу, Боже, я ж документи, у погреб я винесла документи. Тоді ще, бо то ж таке було страшне, в нас же ото там на трасі і той побомбили, ото і складити і горіли, і таке. Так, тоді вже в мене таке почало собі, хто знає, що всього може бути. Не? А з погреба не забрали, як вони мене вигонили, бо мені було тоді не до документів. Кажу, пойду я, подивлюся, що там у погребі, а може і лежить, а може і викинули, мо порвали. Бо з телефона ж вирвали у мене отую ж бумажку, порвали і все. Не могла я не подзвонити нікуди, вже тоді більш не що. Вони, ну як хочете, йдіть, ну ми не підемо туди. Я кажу, ну що Бог дасть, пойду. Якщо не вернуся, кажу, так, значить не вернуся, нема живої. А якщо вернуся, не вб'ють, так вернуся. Ой. Ну я прийшла, полізла в погреб туди. Відкрила погреб, а в погребі там страшне. Все погоріло, всі оті застілачки мої, всі, що одежу, яку я повиносила, все погоріло. Боже, думаю, ну все, і документи ж згоріли. Ну, благодаря, що я їх кинула на картошку зверху, так під стінку, ту сумку кинула з документами. Так сумка обжевріла, а документи залишилися, тільки трохи прикоптилися так димом. По краях, де видно, круз сумку дим проходив, круз дирочки. І я ж так стою, і той. А він стоїть отутечки знову з автоматом. Ну що, жива я що? Я підняла голову, він стоїть, і кажу, да покаж, жива. Так от уході, більше не приходи. Я кажу, добре, я документи заберу і пойду вже, кажу, нема куди тут приходить. Це вже хати не було, так? Да? Це вже хати не було, так. Да. Ні, їх вже не було у погребі. Там вже в погребі, я ж кажу, повигорало все. Так чи воно погоріло, як на погребі горіло, так мо якось упало. Ото ж там дірка є у погребі, що для воздуху. Чи воно, це вже син зробив погреб. Бо і стени ж оце були побвалювані, і погреб теж був полузруйнований. О, так там уже сидіти було не можна. Із полиць банки такі закрутка попадала, така кваша була. Так вони вже не сиділи, вони вже тоді сиділи ото хата і отам ще баби Анюти хата. Ой, так у тих вікна повибивало от того, ну хати цілі. Жить можна. Я тиждень вже сиділа у підвалі в тих людей, у козака. А тоді вони виїжджали. І я не хотіла їхати, бо знаєте, мені було ніяк їхати. Я кажу, вони їдуть, а я кажу, я не поїду, можна я вас у підвалі буду тут далі сидіти. А вони кажуть, ну як це, ти не поїдеш, поїдеш. Я кажу, куди я поїду, я цілий тиждень у кухвайці, у валенцях. І тоді я кажу, в автобусі, от мене люди будуть, кажу, відсовуватися, тікати. Ну мені та жінка дала одежу переодіться. І все одно ходимо, і все, ходимо. Ну я ж пішла на автобус. І виїхали у Броварі. А її чоловік тоді, у його був номер мого сина. Так він подзвонив сину, що їде в такому-то автобусі під таким номером. Так він мене стрів у Броварах забрав. Бо він з сім'ю вив'їз,
жінку з дітьми, а сам повернувся, він у Києві робив, да й робить ще поки. Повернувся на роботу, так він мене. Він мене тоді забрав і довіз туди до їх, до внуків, до невістки. Ага, на Хмельниччину. Ви знаєте, я вже не пам'ятаю, яке число. Повернулися перед Пасхою якось. Це у квітні вже десь, так? Да? В середині квітня. Ну, так. Да. Навірно. Я вже забула, коли Пасха, якого числа була. Великий. Будинок був великий, гарний. Онуки приїжджали, так. Да. Приїжджали внуки. Да. Ладно, літо ж я приїду сюди. Це приїхала тиждень, кажуть, буде тепла погода. Так син ще не хотів, щоб я їхала. Посидьте, поки потепліє, ну куди? І я кажу, ну ні. Так він мені обогріватель прив'їз. А цей вагончик, ще ж пройшле літо він мені його десь достав, тільки що він стояв там на полі. Не можна вже було, машина спитувала їхати і загрузла на городі. Так його там вигрузили, я пройшле літо там сиділа в йому. А це зимою перев'їз сюди. Я казала, що не вези, кажу, не є куди гроші викидати. Сидітиму, пересиділа літо, сидітиму ще там. І він, та ні, ні, не послухав. Перетяг сюди. Буде ж буду город обробляти, хоч що-небудь прироблю. І те літо в вагончику була вже, у кінці жовтня вже я поїхала. Убрала літо, була в вагончику. Осінь вже ж теж оце утоплювач той чи якось, обогріватель той включала. Ну от, знаєте, щоб у підвалах худі мерці, щоб у підвалах людей тримали, я такого не чула. А що мародерили, так да, повиїжджали ж люди, покидали, що також усе. Ну і мародерили, що в кого є машини, хто покидав, хто поїхав, чим поїхав, а машини. Так вони тутечки ганяли машинами, мотоциклами каталися, і магазини ж оббирали. Бо було, їдуть багажник у машині відкрити, повинен багажник напхати, я не знаю, де вони його дівали. Бутилки олії, отаке все, що упаковане, таке, повинен багажник навіть не закривався. Відкриті багажники їдуть. І їм це так весело, їм так гарно було. Ой, Боже. Ой, Боже, не доводь, Господи, а коли воно кончиться, Бог його знає. Знаєте, росіяни ж не всі погані, так? Ну, мій син прожив у Росії вже 35 років, він кожен вихідний дзвонить мені і питає, як ви, що ви, пробачте, що я нічим не можу вам допомогти. Може, ще ж таки є наші. Так, не знаю, як його сказати, побажати. Те, що ми перенесли, так якби ж переносили такі, як хто проти нас. А як тих людей безневинних, то такі, такі жалько. Ай. А його скотину, хай його Господь покарає. І тих, хто за його стоїть.